Поки буряти випалюють українські населені пункти, саму ж Бурятію нема кому гасити. За останні дні у цій російській гірській республіці сталася вже друга масштабна пожежа. У Яравненському районі вночі проти 8 листопада загорівся гірничо-збагачувальний комбінат «Озерний» на площі 500 квадратних метрів. Очевидці кажуть, перший поверх вигорів ущент. Пропагандисти ж заспокоюють, мовляв, підприємство вціліло. Напередодні в столиці Бурятії Улан-Удэ вночі також було дуже спекотно. Спалахнула величезна пожежа в торговому центрі площею 22 тисячі квадратних метрів. Горіло так, що потужне займання можна було помітити із висоти пташинного польоту. Вогнем охопило всі поверхи будівлі, і всі вони вигоріли. Останнім часом в РФ все частіше десь щось загоряється і вибухає. О Боже! На Заході кажуть, росіянам до цього потрібно звикати, адже такими є наслідки російського вторгнення в Україну.